У разі застосування Росією зброї масового ураження, Великобританія лишає за собою право самостійно, не консультуючись з іншими країнами НАТО, завдати удару у відповідь. Ядерний удар все ближче. Я багато разів говорив, що логіка цієї війни веде до обмеженого ядерного удару. Пояснюю хід своїх думок. Або просто давайте перерахуємо фактори. Перше. Фактичний. РФ має ядерну зброю, має різні засоби її доставки, має війська ядерної тріади. Друге. Документально або спірно-юридичні. Я не про доктрину Патрушева. Путін у 2020 році затвердив наказом документ про основи государственної політики Російської Федерації в області ядерного здержування. Там прописано, що Москва може застосувати ядерну зброю у відповідь на напад на неї або її союзників з використанням ядерної зброї чи іншої зброї масового ураження або у разі агресії зі звичайною зброєю або якщо під загрозу поставлене саме існування держави. Тобто, Російська Федерація підготувала документ для підстав використання зброї масового ураження у разі загрози програшу у конвенційній війні. Третє. Психологічний фактор. Росія наразі – фашистська диктатура за майже усіма ознаками. І неважливо, чи ви будете рахувати її про Умберто Еко, Локренцо Брито чи Наранхо. Не потрапите на 100%. У майбутньому буде інше визначення, яке я зараз особливо називаю – рашизм. Люди, які вирішують у Кремлі, будь-то колегія ФСБ або ж НКВД, як вам зручно, Путін – неважливо, це орган, що об'єднав мафію та спецслужби. По факту, чистий кримінал. Це все люди, які не бачили реальної війни, на відміну від Політбюро СРСР, де більшість були ветерани, коли вся країна була зруйнована війною. Для цих же людей війна ніколи не була на їх території. А головне, усі війни до цього, куди вони відправляли срочників, контрактників та найманців, зійшли з рук. Ці люди... вони не розуміють наслідків війни, бо ніколи її не відчували. Для них ядерний удар – те, що можна зробити без особливих наслідків для свого життя. Вони погані аналітики, які гадали, що візьмуть Київ за 2 дні. І тепер вони програють. Вони мають грати, і вони мають втрати в Україні за місяць більше, ніж СРСР за 15 років у Афганістані. І у них є ядерна зброя. Можливо. Вони її не застосують. Але це було б дивно. Це означатиме, що десь на світовому рівні домовилися. Але я не бачу можливих точок домовленостей, окрім блокади постачання зброї в Україну та здачі наших територій на Сході та Півдні. Окей, усі кажуть, що надають зброю, а по факту її блокують її закупівлі. Але ми ж за свої території боремося. Багато загиблих і цивільних, і військових. Військове керівництво на здачу територій не піде, а політичне не може. Бо це буде Іловайськ всесвітнього масштабу. І проблема тут в тому, що будь-які домовленості з Російською Федерацією не відміняють подальшу війну, а тільки, можливо, поставлять її на оперативну паузу. Бо стратегічних цілей в Україні Російська Федерація не досягла і не досягне. Тому загроза ядерного удару є високоймовірною. РФ програє. І цей програш веде її до неминучого розпаду в майбутньому. Як би це не було, Україна не припинить супротив та боротьбу. Ми кістка в горлі для всіх сторін, але з нами рахуються. Змушені рахуватися, бо ми їх змусили. Тому, друзі, слава Україні! Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І я дуже вас попрошу не забути поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані.